Черкащанка Світлана Мошко декілька разів на місяць приводить трирічну доньку до масажного кабінету. Жінка каже, хоче, аби швидше відремонтували кімнату. Їй не подобається стан підлоги, стін та стелі. Наші діти тут і фіцпроцедури проходять, і масажі, і стелі в такому стані. І що, знаєте, боїшся, щоб лишній раз штукатурка на дитину не впала, і забезпечили, щоб матеріалами всіми необхідними, салфетками, і щоб не обміняли нам тут масажі. Процедури. Педіатр Євгенія Яцек працює в амбулаторії 25 років. За цей час у її кабінеті не було жодних змін, каже вона. Потребує ремонту амбулаторія. Видно, які стіни, яка підлога. Необхідно ремонтувати. А головне, перед мамами незручно. Вони ходять по інших поліклініках, бачать, які там умови, порівнюють, а тут нетрі. А це кабінет невідкладної допомоги. Медиків переселяють із цього приміщення зараз у іншу кімнату. У першу чергу тут необхідно вирішити проблеми з електрикою та замінити сантехніку, розповідає медсестра Ольга Мірецька. Проблема в нас була з розетками, тому що в нас одна розетка тут, і то вона така тимчасова, і не там, де потрібно. Кабінет, де педіатри здійснюють прийом, показує завідувачка амбулаторії Валерія Свириденко. Розповідає, тут окрім стін і стелі потрібно замінити систему опалення. Вона не реагує так, як потрібно. Чому? Коли повишається температура в приміщенні, вона повишається нерівномірно. Тобто вона повишається тільки там, де нова система. Тобто в цьому крилі холодно. У коридорах недостатньо освітлення, відпадає штукатурка зі стін, на сталі тріщини, а на підлозі дірявий лінолеум. Неприємно перебувати у таких умовах, каже відвідувачка амбулаторії Алла Лисенко. Ну, хотілося б, щоб стіни були якісь більш радужні, бо діти приходять і так хворі. І стіни чорно-білі чи зелено-білі. Ну, дітки приходять, їм нудно, а так би хоч якісь принцеси, джмелики були б, вони б хоч на щось розглядали, на щось би реагували. Торік на ремонт амбулаторії спрямували 1 800 000 гривень, пояснює головний медик міста Олег Стадник. Цього вистачило на оновлення лівого крила. Відремонтували кабінети прийому та невідкладної допомоги, коридори, туалет та ординаторську. Коштів на продовження робіт поки немає, додає Олег Стадник. Каже, за внесення суми в бюджет розвитку не проголосували депутати міськради. А надалі треба чекати уточнення міського бюджету і доброї волі очільників міста, виконавчого комітету і депутатського корпусу щодо спрямування цих коштів і повністю завершення об'єкта як такого. Зі слів Олега Стадника, на завершення ремонту необхідно щонайменше 2,5 мільйони гривень. Ми готуємо такий проект рішення, що ця будівля передається з балансу дитячої лікарні, тому що фактично її вже використовує центр сімейної медицини, на баланс другого центру сімейної медицини, для того, щоб власник більш ефективно розпоряджався своїм майном. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини.